Ти була лисицею. Що? Ну, лисицею. Я? Лисицею? Ти лисицею. А де ж тоді мій хвіст? Я добре пам'ятаю той день, коли дідусь сказав, що я лисиця. Коли ж це було? Мені тоді саме виповнилося 5. Знайомтесь, це мої найкращі бабуся та дідусь. Бабуся дуже смачно готує і завжди за мене хвилюється. Та іноді може на мене прикрикнути. Та дідусь їй відповідає: На цю дитину кричати не можна. Бувають діти, на яких деколи не гріх і прикрикнути, а на цю не можна. а це мій собака Меркурій. Він завжди вертить хвостом і ворушить носом, коли чує аромат бабусиної юшки з кухні. Точно, треба вам побільше розказати про мого дідуся. Дідусь все знає. Знає, що піде дощ тоді, коли про це ніхто не здогадувався. Навіть синоптики. Добрий вечір, шановні глядачі. Сьогодні ми дізнаємося прогноз погоди на сьогоднішній день. Отже, ясною погодою нас цей день не порадував. Хмари закрили небо вже з самого ранку та протрималися до пізнього вечора. Ранок та день минуло без опадів, а ввечері розпочався дуже сильний дощ з грозою. Будь ласка, не нехтуйте парасольками. І до наступної зустрічі завтра. Дивіться, скільки у нас телевізорів. Усі вони дідусеві. А на веранді ще 5 розібраних стоїть. Цікаво, чи працюють ці телевізори зараз? Добрий день. Вітаю вас в моєму білому домі, в нашому овальному кабінеті, містере президент. У мене є до вас одне питання. Скажіть, будь ласка, де все ж таки ваш костюм? Ні, ну дійсно, пане президенте, невже так важко одягнути костюм? Це у дідуся таке хобі. Він всі свої поламані телевізори ремонтує, потім знову ламає та знову лагодить. Ох, якби дідусь надумав продати ці телевізори, чого б ми тільки не купили. Певно, купили б мені літак. І справжній корабель. І навіть невеличкий скейт. Та дідусь сказав мені, що можливість ремонтувати техніку для нього дорожча за все на світі. І я з ним погодилась. Того ж дня дідусь розповів, що знайшов мене в лісі,
біля лисячої нори майже 5 років тому. Він забрав мене, щоб я не замерзла, бо була зима. Він сказав, що я більше походила на лисицю, аніж на дитину. Але з часом вилідніла. Хоча так і залишилася. Руда та дика. Так, мені подобається бути лисицею. За тиждень почалися снігопади, які передбачав дідусь. Тож ми проводили багато часу вдома із моєю найліпшою подружкою – бабусею. Мені подобається слухати, коли вона розповідає про квіточки у нашому саду. У мене є фотографія, на яку попав дідусь. На ній він за кермом свого запорожця, як завжди, посміхається. Здається, саме в той день дідусь розказав мені, що у всіх дітей є янгол-охоронець. І що мій має прилетіти на День Святого Миколая. А ще дідусь розповів мені, як у молодості боявся підійти до бабусі познайомитись. А все тому, що вона була надто красива. Носила підбори й модну зачіску, а в нього були одні штани на всі випадки життя. Тож, врешті-решт, бабуся познайомилася з ним сама, а за деякий час вони одружилися. Дід казав, що бабуся вміла робити все на світі – куховарити, шити, танцювати, навіть складати вірші. Єдине, що в неї так і не вийшло – це народити дитину. Тож, я думаю, добре, що все так склалося, і дід знайшов мене в лісі. Тепер ми є одне в одного, і нам разом добре. А одного разу ми з бабусею влаштували покази мод. Ходили хатою в її сукнях, а дідусь фотографував нас на старий фотоапарат. Пізніше я зібрала з тих знімків цілий альбом. А ще у мене є браковане фото. Не знаю чому, але воно так і не проявилося. Хоча я не здаюся.
Напередодні свята Миколая, коли я майже заснула, щось раптом блиснуло. На краєчку мого ліжка сидів хлопчик із величезними білими крилами. У нього був задумлений вигляд і гарний зелений шарф. Цей хлопчик виявився моїм янголом. І я вже знала, чого він прийшов. Щоб запитати про мої побажання. Але він сказав, що знає всі мої бажання. Прямо із моєї голови. Він знає, що там у моїй голові є щось про літак. І корабель. І маленький скейт. І навіть про шапку з вухами. Раптом Ре почув гавкіт Меркурія з іншої кімнати і виглядав дуже здивованим. Він розповів, що там, де він живе, немає собак і котів. Він живе у зеленому місті. Це таке місто янголів. Мені стало дуже шкода, що у них немає собак. Але Ре розповів, що у них є багато музичних інструментів, і що кожен янгол грає на музичному інструменті. Наприклад, він грає на віолончелі. Це така велика скрипка. Таре сказав, що мені вже час спати, бо прогавлю свій подарунок. Він накрив мене ковдрою, і я заснула. Мені снилось дивне місто із зеленими будинками і поважними янголами, які замість котів і собак водять на повідку велетенські скрипки. Наступного ранку я прокинулася від того, що Меркурій гавкав так, ніби хотів сказати мені щось дуже важливе. Я встигла краєчком ока побачити свій хвіст, який знову швидко зник. І почала згадувати про свого янгола, якого бачила вночі. І раптом побачила, що на краєчку ліжка щось лежить. Та це ж шапка з вухами! Точнісінько така, як я хотіла. Реш сказав, що Миколай обов'язково принесе мені щось з мого списку бажань. Мабуть, літак буде наступного року.
У мене є власний янгол. Його звуть Ре. Оце клас! Я побігла на веранду, щоб розказати дідусю з бабусею про місто янголів і про хвіст, який я знову бачила. Але їх ніде не було. На кухні, у вітальні, у ванній кімнаті. Ніде. Та невдовзі я почула наш Запорожець і нарешті побачила бабусю з дідусем. Але бабуся чомусь була у кріслі колісному, і вони дуже змінилися. У них побілішало волосся, а у дідуся брови мали такий вигляд, ніби в них позастрягали сніжинки. Вже за хвилину я зрозуміла, що це новий транспорт для бабусі, і він потрібен не для розваг. Вона більше не могла ходити. І бабуся теж була якась інакша. Важко сказати, що саме було не так, але я нюхом чула, що щось сталося. Коли ми з бабусею залишилися удвох, я розповіла їй про свого янгола, про Ре. І бабуся розповіла, що вона теж бачить янголів. А я не знала, що й думати. З одного боку, звісно, було радісно, що бабуся теж бачить янголів. А з іншого боку, вона цьому якось не дуже раділа. Після того мені бабуся ще розповідала про мавку, яку бачила в лісі. А потім припинила розмовляти взагалі. Натомість цілими днями щось писала. І бабуся так захопилася писанням, що геть забула про нас із дідом. Меркурію, як і мені, все це було не по собі. Він лежав у своїй лежанці та скиглив. Я помітила, що в дідуся тремтять руки, а бабуся зовсім не всміхалася. І Меркурій навіть не хотів зі мною гратися. Це мене дуже непокоїло. Невже зовсім ніхто не хоче зі мною спілкуватися? Сніг уже зовсім розтанув, і зранку навіть виглянуло сонечко. І дідусь сказав: «Бачиш, як сяє?» Це сонце проводжає бабусю до янголів. Він пояснив мені, що бабуся померла і тепер житиме в місті янголів. В той день я знову побачила Ре. І я подумала, як було б добре, якби бабуся жила зараз там, де живе Ре. Я за нею дуже сумувала. Мені дуже хотілося з'їздити до неї. Та Ре розповів мені, що в місто янголів можна лише тим, хто зробив усі важливі справи. І Ре нагадав мені, знову з моєї голови, що я досі не посадила власну оранжерею на підвіконні і не навчила Меркурія давати лапу. І нагадав про школу, до якої я скоро піду. І що я би хотіла відвідати гурток танців. І я зрозуміла, що поки мене в це місто не пустять. Так, Меркурію, вже час. Давай лапу. Не язик, а лапу. Давай, лапу. Меркурію, ну не ніс. А лапку. Ну, будь ласка, дай лапу. Так, молодець. Ти дав аж 2 лапи. Ну, це нічого. Скоро зможеш і одну дати, якщо вже 2 зміг. Розумничко. Не поспішай, лисичко.
Ще стільки справ попереду. Життя прекрасне. Наступного дня залунали телефонні дзвінки. Раніше в нашій хаті ніхто не мав звички говорити по телефону. Тільки бабуся раз на місяць дзвонила сестрі за кордон. І спочатку телефонував дідусь, а потім якісь занадто вічливі пані дзвонили нам. Перші кілька днів мені подобалося брати слухавку та називатися іменами з мультиків. Але потім набридло, бо ніхто не хотів підтримувати зі мною розмову. Всі відразу просили покликати дідуся. Одна жіночка назвала мене якимсь сирним словом. Я такого не чула раніше. Як же вона сказала? Щось про сир. А, сирота. Таке дивне слово – сирота. Я зрештою наважилася запитати у дідуся, хто йому постійно телефонує, та що означає слово «сирота». Чи, може, дідусь шукає собі нову жінку? Дідусь розсміявся і сказав, що йому дзвонять жіночки, але замолоді для нього. Всі вони заміжні, але не мають дітей, і, можливо, нам якась із них сподобається, і ми попросимо її про мене подбати, якщо раптом дідусь захворіє чи муситиме кудись поїхати. Мене це все дуже занепокоїло. Він що, хоче мене комусь віддати? Не знаю чому, але я страшенно розлютилася на діда. І тому я вчинила так, як на моєму місці вчинив би кожен. Зібрала в наплічник найважливіші речі. Щоб не було нудно, альбом для малювання та олівці. І плеєр, щоб слухати музику. А ще пачку сухариків та чорничне варення. Із цими речима я зачинилася на горищі. Я вирішила пожити там тиждень, доки не придумаю, що із цим усім робити. Мені швидко стало нудно, бо на горищі немає наших красивих картин, які я люблю розглядати. Та всі мої горщички з квітами, цибулею та кропом також залишилися внизу на підвіконні. Дідусь зазивав мене спуститися та поговорити чи прогулятися. Але я сказала, що поговорю з ним за тиждень, а до того часу сидітиму тут. Я знову чомусь пригадала те сирне слово. Дідусь мені таки пояснив його значення. Сирота – це дитина, у якої немає тата і мами. Виходить, ті жіночки по телефону називали сиротою мене? Одна з них ще й запитала, чи не сумно мені без батьків. Але чомусь це слово з її вуст звучало неприємно. І я замислилася. Якби дідусь кудись надовго поїхав, мені, мабуть, було б сумно. Але я ніколи не сумувала через маму і тата. Не просто ж так слово «сирота» таке сирне. І раптом я уявила величезну планету із сиру у космосі. Вона, певно, зроблена з молока, і в ній є дірочки-кратери, як у справжньої планети. Тільки ця сирна. Сир. Але таке це слово, у нього присмак. Аго! Тут хтось є? На цій планеті живуть миші, які потрошку її їдять. Ой, а я зовсім не боюсь цих страшних сірих сирних мишей. Не боюсь. Окрім них, на цій планеті є сирники, які плавають у вершковому морі.
замість снігу точно падає чудовий натертий сир. Ця планета чудова. І ніякі миші її не зіпсують. Можливо, бабуся теж зможе відвідати цю сирну планету. Наступного ранку я прокинулася від того, що дід з кимось розмовляв. А я малювала в альбомі та слухала, як дід розповідає всім поспіль про те, яка я хороша дитина, що люблю і що не люблю. Дідусь навмисно розмовляв дуже голосно, так щоб я аж на горищі все чула. Я малювала зелене місто янголів та уявляла, як там облаштувалася бабуся. І я чула, як його гості сміялися щоразу, коли дідусь говорив серйозно, і мовчали, коли він жартував. Я знала, що ми з ними не подружимось. Раптом, якщо я зізнаюся, що я наполовину лисиця, мені у відповідь скажуть, що я брешу. Останнього дня мого протесту до діда прийшла ще одна пара. У жінки було руде волосся, щоправда, не таке, як у мене, а пофарбоване, але воно мені сподобалось. А чоловік був високий і з вусами. Вона сказала, що їй сподобалися мої малюнки, особливо ті, що з янголами. І я вирішила все відразу сказати їй прямо. Дід їм цього не скаже, щоб не налякати. Я наполовину лисиця. І дідусь знайшов мене біля лисячої нори, коли я була ще немовлям. Я чекала, що жінка насупиться. Та вона нахилилася до мене і сказала: «Я впевнена, що сама лише наполовину жінка, а ще наполовину білка. От побачиш. І краще навіть не показуй мені горіхи». Я не відразу придумала, що сказати. Раніше я ніколи не зустрічала людей, які так само, як і я, наполовину звірі. Я дивилася, як вона рухає носом, швидко-швидко, вліво і вправо, точнісінько, як білка в нашому лісі. Схоже, вона казала мені правду. Того ж дня я помирилася з дідом. З мого дозволу дідусь запросив до нас на вихідні Йону та Йору. Так звали роду жінку і її вусатого чоловіка. Ми робили все те, що й раніше, коли з нами була бабуся. Я навчала Йону плести намисто, а вона навчила мене робити з паперу журавликів. Юра подарував мені фотоапарат, який одразу друкував фотографію. І я наробила цілу купу знімків. На одному з них дід грає з Юрою в шахи. Один знімок я навіть поставила в рамку. На ньому ми всі разом. Коли знову побачу Ре, віддам йому це фото. Нехай передасть його бабусі.